Реалізація транскордонного грантового проєкту виконавчого комітету Хустської міської ради спільно з словацьким містом-партнером Сніна під назвою «Відновлення історичних пам'яток Сніна-Хуст» вже на завершальному етапі. Спільний проєкт з нашим містом-партнером, словацьким містом Сніна, розпочата була робота ще в 16-17 роках. Ми звернулися до технічного секретаріату, але роботи безпосередньо були розпочаті в кінці 19-го, на початку 20-х років. Всі процедурні моменти, які потрібно було згідно європейських вимог, ми пройшли. Мета проекту – реконструкція та відновлення пам'яток культурної спадщини регіонів для їх збереження та захисту, що в майбутньому підвищить національну самосвідомість та збільшить туристичний потенціал обох регіонів. У рамках проекту вдалося реконструювати дорогу до пам'ятки національного значення руїни Хуського замку та встановити освітлення, водовідведення та підпірні стінки для забезпечення захисту дороги від розмивів та інших ушкоджень. Місто Хуст має родзинку, руїни замку, тому нами було прийнято рішення. І так само у Словакії було зроблено інфраструктурний такий проєкт «Дорога до замку». Зроблено, ви бачите, лавочки, зроблений міні-макет Хуського замку і бруківка, світильники. Однак головною родзинкою реконструйованої дороги став макет Хуського замку у масштабі 1:20, на вершині головної башти якого майорить прапор України. Замок дуже чудовий, прекрасний і чудово, що є макет, його можна роздивитися. Дуже цікавий та макет дуже красивий, але, на жаль, він не зберігся. І та є тільки макет. Цей міні-замок має на меті чарувати око та приваблювати туристів і гостей міста відвідати найголовнішу пам'ятку Хуста.